Вітаю, новини четверга у вістях ТТБ. Коротко про головне. Прем'єр-міністр України Микола Азаров вимагає від правоохоронних органів вчасно реагувати на порушення під час виборчих перегонів. Сьогодні у Тернополі 8 сімей залізничників отримали ключі від квартир у сімейному гуртожитку. Новий комп'ютерний томограф Тернопільської університетської лікарні всього за декілька секунд сканування здатний виявити найдрібніші зміни тканин з максимальною точністю. Україні потрібні інноваційні технології. На цьому наголосив президент Віктор Янукович під час робочої поїздки до Одеської області. Там глава держави відвідав Одеський кабельний завод. Президент переконаний, що від модернізації України залежать обсяги інвестицій в вітчизняне виробництво. Адже розвиток державної економіки стане ефективнішим лише коли будуть створені сприятливі умови для роботи інвесторів та ведення бізнесу в нашій країні. Докладніше про візит Віктора Януковича до Одещини далі у сюжеті. Одеський кабельний завод, збудований у 1949 році, сьогодні є лідером у СНД з виробництва волоконно-оптичних кабелів, а також кабелів для цифрових систем передачі даних. Це комп'ютерні, магістральні та абонентські кабелі. 20-30% продукції підприємства йде на експорт. Президент Віктор Янукович високо оцінив продуктивність заводу і наголосив на важливості залучення інноваційних технологій у виробництво задля збільшення інвестицій. За останні 10 років обсяги інвестицій підприємства у науково-технічні розробки, дослідження та обладнання становили понад 40 мільйонів доларів. За словами Віктора Януковича, темпи розвитку української економіки не повинні відставати від світових. Рост економіки у нас должен быть, если в Европе там он в этом году будет где-то 0,5-0,7% рост экономики, то у нас он должен быть в несколько раз выше. Мы это сможем достичь только тогда, когда мы будем вкладывать в развитие нашего реального сектора экономики серьезные деньги. Инновационные технологии. Також глава держави наголосив на важливості враховувати екологічну складову при будівництві нових підприємств, власники яких не повинні економити на забезпеченні всіх відповідних норм на виробництві. Все, що ми зараз строїмо, ми повинні строїти з учетом опять новейших экологических программ. Вот экология – это жизнь, жизнь наших детей, будущих поколений. И если мы сегодня будем этим пренебрегать, я думаю, мы будем глубоко неправы, мы сами себя не будем уважать. Також в Одесі Віктор Янукович відкрив реконструйовану будівлю обласного театру «Ляльок». Цьогоріч закладу виповнилося 80 років. Він є одним з найстарших в Україні. Гроші на ремонт виділили з державного та місцевого бюджетів. Загалом близько 10 мільйонів гривень. Кошти дали також благодійники. Ми об'єднали зусилля власті, центральної власті, центрального бюджету, обласного бюджету, городського і, звісно, меценатів. Одесситов, которые любят свой город, свою родную землю, свою любимую Одессу больше, чем деньги. Я хочу сказать огромное спасибо. Згадав президент і про парламентські вибори, пообіцяв, що жодне порушення під час виборів не залишиться без розгляду. Большинство этих нарушений, они носят, я бы сказал так, не систематический характер, а все, что связано с нарушением законов, конечно, подлежит рассмотрению в судах. Відвідав Віктор Янукович і університетську клініку Одеського національного медичного університету. Вона розпочала діяльність 2005-го. Відтоді щороку клініка допомагає 64 тисячам громадян амбулаторно та 4 тисячам стаціонарно. Основними напрямами роботи клініки є використання високотехнологічних малоінвазивних органозберігаючих технологій з залученням висококваліфікованих фахівців різних профілів.
Матеріально та технічно в уряді до виборів готові. Проте за кілька днів до 28 жовтня прем'єр озвучив останні настанови для можновладців. Зокрема, Микола Азаров вимагає від правоохоронних органів вчасно реагувати на порушення під час виборчих перегонів. А від місцевої влади – створення комфортних умов для місій іноземних спостерігачів. Їх, до слова, цьогоріч очікують рекордні 5 тисяч. Саме вони мають сказати, чи демократично пройшли парламентські вибори в Україні. Також в уряді похвалились зростом економіки та світовими рейтингами. Кажуть, у багатьох з них Україна покращила свої позиції. Зокрема, Світовий банк вніс Україну до трійки лідерів країн, що здійснили найбільш помітні та ефективні реформи у своїй економіці. В уряді запевняють, створили всі умови для демократичного проведення парламентських виборів. За словами прем'єра, голосування буде відкритим і прозорим як для політичних сил, так і для виборців. Місцеву владу Микола Азаров зобов'язав не перешкоджати агітаційній роботі усіх політсил, а від правоохоронців оперативно реагувати на порушення під час виборів. Тому я вимагаю від всієї місцевої влади і безумовно надавати приміщення, наприклад, для зустрічі з виборцями для всіх партій, а також кандидатів, які беруть участь в виборах. Підкреслюю, для всіх без виключень. Не має бути жодних перепон для агітації. Правоохоронні органи повинні оперативно реагувати на звернення для усунення будь-яких порушень закону. У міліції кажуть, готові давно. За час передвиборної кампанії правоохоронці вже відкрили 75 кримінальних справ. Вони стосуються передусім незаконної агітації, підкупу виборців та порушення виборчого законодавства. Відносно адміністративного законодавства, знову ж таки, я називав, що там дуже багато в нас є правопорушення, які пов'язані якраз із адміністративним кодексом. Це підслідність якраз Міністерства внутрішніх справ. Відповідно, ми склали біля 240 адміністративних протоколів на тих людей, які порушували вже виборче законодавство. Знову ж таки, незаконна агітація, знову ж таки, неправильно оформлені агітаційні матеріали і таке інше, таке інше. За виборами в Україні стежитиме безпрецедентна кількість міжнародних спостерігачів – близько 5 тисяч. Прем'єр зауважив, роботи буде багато, тож закликав місцеву владу створити для іноземних представників належні умови. Особливо звертаю увагу керівників регіональних місцевих адміністрацій. Ви персонально відповідаєте за сприяння місії міжнародних спостерігачів на нашій території. Навіть натяк на відмову співпрацювати, зволикання з розгляду питань уряд буде розглядати як надзвичайну ситуацію, створену з вашої вини. Також в уряді розповіли, Україна закінчує 2012 рік із високими економічними показниками. Йдеться про позиції України в світовому рейтингу умов ведення бізнесу. Там ми піднялись на 15 сходинок та опинились у трійці країн-лідерів, які здійснили найефективніші реформи своїх економік. Міжнародні експерти визначили, основний стрибок припадає на полегшення створення підприємств в Україні. Водночас у Державній службі з питань регуляторної політики і підприємництва кажуть, бізнесу сприятимуть і надалі. Новий закон про зайнятість дозволить випускникам вишів працювати за контрактом на селі. За це вони отримуватимуть щонайменше 5 мінімальних зарплат. Також знайти роботу зможуть і ті, кому за 45 років. Їм, зокрема, держава надаватиме сертифікат на майже 12 тисяч гривень для отримання нової кваліфікації. Крім того, переконує Михайло Бродський, за допомогою нової законодавчої бази позбудуться практики зарплати в конвертах. А вже з 1 січня роботодавці отримують право не платити протягом року єдиний соціальний внесок за працівників, які прийшли з біржі праці. Роботодавець за згодою сторін може звільнятися від обов'язку виплати заробітної плати у період стажування. Тобто ми зробили таким чином, що всіх студентів, які на стажування будуть заохочувати, по-перше, ми будемо про це писати в трудову книжку, в-других, не обов'язково сплачувати заробітну платню. Це теж звільнення для того, щоб заохочувати студентів. А також роботодавець може виплатити заробітну плату, причому звільняється від сплати єдиного соціального внеску взагалі. Водночас в уряді кажуть, думка молоді для влади також важлива. А тому усі рішення, які стосуються молодих людей, розроблятимуться та обговорюватимуться безпосередньо за участю молодіжних та студентських організацій. Саме тому в Кабміні створили молодіжну раду. В Україні розпочався опалювальний сезон, хоча і повільно. Причина в тому, що середньодобова температура повітря протягом 3 тижнів була вище 8 градусів. Водночас майже усі лікарні, дитсадки та школи тепло подають справно.
17 регіонів України підключені до опалення на 100%. Теплі батареї тепер у 78% житлових будинків країни. Найкраще до опалювального сезону підготувалися Волинська, Житомирська, Полтавська, Дніпропетровська та Миколаївська області. У решті регіонів не все гаразд. У Київській області 4 лікарні ще не запущені. Закарпатська, дошкільні заклади 94, учбові заклади і лікарні ще не всі. Водночас на вихідних синоптики прогнозують спад нічної температури до нульової позначки. За словами міністра, 100% підключення і безперебійну роботу систем опалення по всіх житлових і соціально-культурних об'єктах слід забезпечити негайно. Винятком може бути тільки південь і тільки щодо опалення житла. Якщо в Криму 20 градусів тепла, то хто ж нас умними назве, коли ми будемо у таку погоду ще й топити і газ палити. Тому як кажуть, щадящий режим, але ми на 100% готові. Анатолій Близнюк має намір якнайшвидше провести переговори з міністром енергетики і вугільної промисловості Юрієм Бойком з питання підвищення рівня ліміту газу, що відпускається для обігріву житла населення України. Хоча у міністерстві дивуються, чому області досі не надали обґрунтування підвищення лімітів. Нам буде дуже важко відстоювати ваші інтереси, якщо таких розрахунків не буде. І тоді будуть діяти ті ліміти, які дає вам Нафтогаз. Будь ласка, ви самі це питання піднімали, але зворотнього зв'язку від вас немає. Чиновник також зазначив, борги бюджетних установ за спожиті комунальні послуги лише зростають. Від початку року на 153 мільйони гривень, тобто у півтора разу. Найбільше боргують Міноборони, Міносвіти і МОЗ. Сьогодні у Тернополі 8 сімей залізничників отримали ключі від квартир у сімейному гуртожитку. Омріяні одно- та двокімнатні квартири стали подарунком родинам до Дня Львівської залізниці, який щороку відзначають 4 листопада. Іван Сінський – щасливий новоселий власник першої квартири в будинку для тернопільських залізничників. Житла чекав майже 30 років. Тепер тут житиме син з сім'єю. Працюю буде рівно вже буде 30 років на залізниці. Я на залізничному транспорті. Я працюю 32 роки. Квартиру буквально от на квартирному обліку стою з 85-го року. Ну от у мене є малосімейний гуртожиток, а от дочекався ще і однокімнатної квартири. Домівкою для 8 сімей залізничників став переобладнаний будинок санпобудблоку. Тепер у цьому будинку є 6 однокімнатних квартир та 2 двокімнатні площею 115 квадратних метрів. Сьогодні ми здали в експлуатацію будинок, який переобладнали із технічного приміщення в житлове. Звичайно, він зараз вважається ніби гуртожиток, хоча ми бачимо, що це нормальні однокімнатні і двокімнатні квартири. І я думаю, що в найближчий час ми передамо в комунальну власність міста це приміщення, оскільки житло на балансі залізниці не повинно перебувати. З отриманням житла родини залізничників привітав перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Головач. Ви професіонали, які багато зробили для людей, які багато робите, і цей приклад відкриття будинку є тому підтвердження. Дай вам Боже здоров'я зробити ще більше. Загалом потребу у придбанні житла мають понад 3 тисячі працівників Львівської залізниці. У суботу, 27 жовтня, в Тернополі відбудуться ярмарки сільськогосподарської продукції. Представники аграрних та переробних підприємств районів краю запропонують тернополянам придбати городину, садовину, м'ясо, ковбасні вироби, молокопродукти, борошно, крупи, мед та іншу продукцію. Ярмарок розпочне свою роботу о 9 годині. Торгівлю здійснюватимуть на Майдані мистецтв, перехресті вулиць Миру Дружби, вулиці Лесі Українки біля будинку номер 39, вулиці Леся Курбаса, майданчик Ринку Галицький. Йде на тих самих 4 площадках. Центр – це Майдан мистецтв, Дружба, будемо казати так, народі П'ятачок, Східний – Лесі Українки, і на Сонячному – це
галицький ринок. Асортимент продукції постараємося максимально розширити, враховуючи те, що попередній раз ми досить непогано попрацювали аграрії. Було запропоновано населенню міста Тернополя продукції на суму понад 5 мільйонів гривень. І я думаю, що враховуючи ті зауваження, які були висловлені десь жителями міста Тернополь до асортименту чи цін, ми поправимо цього разу і буде запропоновано широкий асортимент. Так само хотів би відмітити, що буде організовано гаряче, безплатне гаряче харчування для жителів, тому що треба обійти кожну точку, треба, звичайно, люди змерзнуть, треба загрітися, буде юшка, буде борщ. Щодо асортименту, то він аналогічний, звичайно, але буде значно більше м'ясної продукції, цукру, картоплі, овочі і іншої продукції. І буде запропоновано цінова пропозиція на рівні 10-15% нижче, ніж склад. У комунальному закладі Тернопільської обласної ради Тернопільська університетська лікарня встановили комп'ютерний томограф 4-го покоління. Таке діагностичне обладнання є лише у декількох містах України. Його можливості унікальні. Всього за декілька секунд сканування апарат здатний виявити найдрібніші зміни органів і тканин з максимальною точністю. Коштує медичний апарат близько півмільйона доларів. Відтепер хворих обстежуватимуть спеціалісти на сучасному комп'ютерному томографі. Його вважають лідером в технологіях. Томографа такого рівня немає в інших медичних установах краю. Його система ідеально підходить як для дослідження головного мозку, так і всього тіла, включаючи формування зображень серця й судин, діагностики при множинній травмі, емболії легенів та онкології. Апарат дозволяє виконувати точні вимірювання розмірів та обсягів. То, що власне у нас відкритий 64-зрізовий кабінет і поставлений цей комп'ютерний томограф, це була наша головна умова. Тому що на рівні університетської лікарні найбільше концентруються складні пацієнти, діагностика яких часто дуже затруднена і важка. І тому, власне кажучи, ми хотіли таке обладнання просити. Якщо ми вже віддавали в оренду приміщення під приватну структуру, то ми просили в технічних умовах те обладнання, яке відповідало сьогоднішнім потребам населення. Щоб... Цей апарат є найкращим в області. У тубдиспансері раніше функціонував апарат зовсім іншої якості. Тож тепер тернополяни зможуть обстежитись у Тернополі. І не потрібно їхати у Львів, Рівне чи Івано-Франківськ. Сучасний томограф стане в нагоді медикам для проведення якісних діагностичних обстежень. Зокрема, дозволить діагностувати первинні пухлини, уточнювати стадії хвороби, оцінювати ефективність лікування. Вартість обстеження буде однією з найнижче в Україні і становитиме від 400 до 1500 гривень. Для незахищених верств населення передбачений соціальний пакет, безкоштовні обстеження, а також обстеження зі знижками 50% і 20% інваліди першої, другої групи, учасники бойових дій, ветерани УПА. Абсолютно не будемо міняти ціни, хоч його вартість набагато більше, як вартість томографу в першій лікарні, тому що там 16 зрізовий стоїть, тут 64 зрізовий томограф. Тобто на декілька кроків він вище стоїть. Тобто обстеження буде коштувати точно таку саму вартість, як в першій лікарні. Тобто це йде від 490, від 450, і якщо складне обстеження з використанням контрасту і так далі, це може бути і до 5000. Правоохоронці забезпечуватимуть правопорядок під час виборів. В обласному управлінні міліції проведено інструктаж для правоохоронців, які під час виборів до Верховної Ради України нестимуть службу поблизу виборчих дільниць. Керівництво УМВС звернуло увагу на дії правоохоронців на усіх етапах підготовки та проведення виборів. Принесення служби ми з вами відповідаємо відповідно до постанови Кабінету міністрів, відповідаємо за доставку бюлетнів і відповідаємо, щоб не було порушень громадського порядку під час виборів. Кожен співробітник поінформований про свої права та обов'язки, про те, як повинен діяти у тих чи інших ситуаціях. Усі міліціонери пройшли відповідні навчальні курси, знають свої функціональні обов'язки та повноваження. Для службового користування у них є методичні рекомендації, як діяти у нестандартних ситуаціях. Під час виборів на дільниці безпосередньо ми не знаходимося. Відповідно, є внесені зміни до законодавства, ми знаходимося в якійсь іншій кімнаті, і тільки по заяві голови комісії
ми заходимо на дільницю, що там є порушення. Не когось там хтось забіг і кричить, то інше. А тільки на дільницю заходимо з дозволу голів комісії. У день проведення виборів в області працюватимуть оперативні групи, які за потреби миттєво реагуватимуть на повідомлення громадян про порушення виборчого законодавства, надаватимуть необхідну допомогу комісіям. Правоохоронці, дотримуючись букви закону, діятимуть оперативно та рішуче, реагуючи на правопорушення, які заважатимуть народному волевиявленню. Безпосередньо на виборчих дільницях нестимуть службу понад 1400 співробітників, які з 25 жовтня забезпечуватимуть охорону виборчих бюлетнів. Майже 1000 правоохоронців працюватимуть за місцем служби, аби у випадку непередбачуваних ситуацій оперативно відреагувати на будь-які правопорушення. В стані готовності будуть і спецпідрозділи «Сокіл» та «Беркут». Активно працюватиме дорожньо-патрульна служба ДАІ, яка забезпечуватиме порядок на автошляхах області. Допоможіть встановити особу винуватця ДТП. 24 жовтня вечірньої пори поблизу села Великі Бережці Кременецького району невідомий водій, наймовірніше на автомобілі марки ВАЗ 2110, 2111 або 2112, здійснив наїзд на велосипедиста та з місця події втік. У результаті ДТП загинув 32-річний місцевий житель, повідомляє сектор зв'язків з громадськістю МВС України в області. Правоохоронці намагаються встановити особу водія, причетного до скоєння дорожньої аварії. Просимо відгукнутися очевидців події. Ваше повідомлення допоможе якнайшвидше розкрити злочин. Інформацію можна надати за телефоном у Тернополі 0352 52 38 86 або 102 у будь-який відділ внутрішніх справ. У Тернополі побільшало дерев. Учні Тернопільської спеціалізованої школи номер 29 висадили їх біля церков по вулиці Володимира Великого і Леся Курбаса. Зелену акцію проводили з ініціативи депутата Тернопільської міської ради Віталія Смакоуза. Подробиці у сюжеті. Завдяки нашому депутату по нашому округу Віталію Георгійовичу Смакоузу, який завжди працює з нами у цьому напрямку. Це вже завдяки його допомозі, завдяки його сприянню. Це вже не перша акція. Ми вже садили фактично деревце, ті, що біля школи, також за його садили, ще коли він був у попередній каденції депутатом. Ці деревця вже повиростали і милують око своєю красою. І літом особливо відчувається їх практична користь. Це десь загалом так більше 60 дерев ми висаджуємо сьогодні. Мікрорайон Аляска озеленюють щорічно. Таку традицію започаткував Віталій Смакоуз, депутат Тернопільської міської ради. Озеленення мікрорайону за моєї пам'яті проводиться з 2002 року, коли я перший раз був обраний депутатом по цьому мажоритарному округу. Ну, він називався номер 60, зараз номер 43. Якщо придивитися до вулиці Володимира Великого, то вже видно, що за 10 років там дерева добре підросли. Але за останні 2 роки ми зайнялися таким невеличким шерством біля церкви по вулиці Володимира Великого. Тут проводимо кожен рік озеленення. За період цих 2 років ми висадили понад 150 дерев. Учні Тернопільської спеціалізованої школи номер 29 працювали із завзяттям. Вони хочуть, аби їх мікрорайон був красивим. Такі акції ми організовуємо не вперше. На такому рівні, можна сказати, це було перший раз на такому масштабному рівні. Це аж 2 території, але насправді ми підтримуємо екологію свого району досить часто. Це є кожного і кожної весни ми проводимо акції для очищення нашого району від всякого сміття, бруду. Нам потрібно просто садити побільше дерев, побільше рослин. І ось просто ми допомагаємо нашому місті, ми допомагаємо нашій як ніби екології, нашій природі. 12 жовтня подібну акцію провели у парку Національного відродження. Сотню беріз та декоративних туй висадили на алейках. Віталій Смакоуз також дбає про благоустрій мікрорайону. Займаємося благоустроєм, асфальтуванням по мірі можливості. Того року займалися асфальтуванням дворів по вулиці Володимира Великого. І на слідуючий рік плануємо трошки зайнятися вже Дмитра Вишневецького. Будемо просити міського голову, щоб трошки більше коштів виділив для цієї доброї справи. Ну, крім того, що своїми силами, своєю технікою так само допоможемо. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.